Всім привіт! З вами Кінея Стар. Сьогодні я буду пробувати ось такі 6 батончиків. Ми їх купляємо, тому що вони дуже смачні та там мало шоколада, і тому мама нам дозволяє їх багато і часто купляти. І вони ось таких названі: Бі-фіт, Nutty Way та Fitness. Ну а спочатку я буду пробувати Бі-фіт зі вкусом кокоса. І внутрі буде ось такий батончик. Буду я зараз пробувати. Зараз покажу, який він там. Ось. Ось такий батончик, покритий отут шоколадом. І ми з вами сьогодні будемо виясняти, чи правда вони таких вкусів, наприклад, персиковий або голубичний. Ну, і давайте будемо пробувати. Насправді у нього не оця частина кокосова, а то, що покрите білим шоколадом. Ну, воно вкусненьке. Тепер я буду пробувати також названня Бі-фіт, тільки вже з курагою. А внутрі у нього він отут покритий шоколадом, і отут видно кусочки кураги. Буду пробувати. Насправді цей набагато м'якіший і вкусніший. І курага геть трошечки чувствується. Не дуже вкусним. А зараз я буду пробувати з чорносливом. Зараз я вам покажу, якого воно формі. Ось тут також покрите таким шоколадом. І ну, воно таке саме, тільки тут не кусочки кураги, а кусочки чорнослива. Воно практично таке саме по вкусу. Воно також вкусне. Будемо зараз з вами пробувати наступне. Наступне я хочу попробувати з батончик мюслі з чорницею. З чорницею тут буде. Ось така черніка. Я буду пробувати. Він внутрі також политий білим шоколадом. І ось тут він там написано з мюслі. Такий. Вкуснуватий, і чорнослив мені геть не почувствувалося. Так що мені це не дуже подобався. Ось цей батончик Nutty Way. Він з яблуком, курагою, тут горіхи ще, і якісь абрикоски. Такий должен бути там батончик. Внутрі він повністю шоколадний, а внутрі ми зараз узнаємо. Ось такий він, повністю покритий шоколадом. Ось такий він внутрі. І також дуже вкусний. Я тут почувствувала горіхи і курагу. Ну і останній у нас батончик залишився. Це Фітнес. Тут шоколад намальований, ну, значить, должен тут бути шоколад внутрі. Ось такий у нас батончик зблизька. Ось такий батончик. І він такий, теж з мюслі, наче. І трошечки тут политий шоколадом, тут також. Зараз я буду пробувати. Цей батончик також такий самий.
тільки найбільше оцих пластівців, чи що це, в смислі, найбільше їх чувствується, а так то більше нічого не чувствується такого, шоколаду взагалі не чувствується. Ну, сьогодні ми з вами попробували ось такі 6 батончиків Bifit, Natty Way та Fitness. І найбільше мені сподобався оцей з курагою. З курагою мені найбільше сподобався. А саме, ну, найбільше мені не понравилось це з оцимусом. Тому що там геть черніки не чувствується. А ось ці два, вони мені, ну, так собі, не дуже. Ну, а цей, він також мені не дуже понравився. Ну, а цей, він також мені дуже сподобався. Ну, і на сьогодні все. Ставте мені лайки за це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Пишіть коментарі. Ви класували такі батончики, які вам за сьогодні понравилися найбільше. Всім пока-пока!